Ну а в Києві цими вихідними обирали найбільшого кота. Як змагалися пухнасті велетні, хто став найкремезнішим переможцем, бачила Ольга Клюєва. Двоє таких котів замість грілок. І проблеми з опаленням не страшні, переконує власниця цього рудого велетня. Можна жити з холодними батареями, можна совершенно не боліти, тому що на самом деле, не знаю, як у них виходить, але утром ніяких признаків заболівання. Ну, вам зараз як, тепло взагалі з ним? Да, хочете, я вам дам. Зазвичай саме такі коти, породи мейн-кун, яких за велетенські розміри називають «маленька рись», на конкурсах гігантів поза конкуренцією. Побоювання, що власники навмисно перегодовують котів, аби вигравати конкурси, спростовує суддя із Чехії. На її переконання, це просто неможливо, адже кіт ніколи не з'їсть зайвого. Коти умні, їх невозможно перекормити. Вони кушають стільки, скільки їм треба. Трійка лідерів битви гігантів – коти заважки понад 11 кілограмів. Організатори кажуть, це майже на кілограм менше, ніж у торішніх переможців. Пояснюють, березень – найактивніший місяць у котячому житті. Біологічні, фізіологічні цикли, невзирає на температуру за вікном, беруть своє. У котів март місяць дуже активний в сенсі личної життя, а лична життя потребує енергії, вони худіють. І ось він переможець кіт Ньютон, породи мейн-кун, якого вдома ніжно кличуть Камазом. На вагах майже 12 кілограмів. Власники кажуть, що секрет успіху – натуральні продукти замість котячого корму і любов усієї сім'ї. Він вже котенком показував, що він виросте великим котом. Ну, да. Это крысы у вас ходят по квартире, да? Нет, ну это как на вид как крысь, но вообще это такое доброе, милое создание. Пухнастий красень Ньютон ще молодий, отже в нього всі шанси набирати вагу і далі, отримуючи звання рекордсмена. Ольга Клюєва, Даніель Косаковський, новини телеканал Інтер.